Вперше за часи незалежності нашої країни гімн України прозвучав на чемпіонаті світу з важкої атлетики, що відбувся у грудні в Узбекистані. Наша землячка, уродженка Новоушичини Аліна Марущак, завоювала всі 3 золоті медалі у ваговій категорії до 81 кілограма. Зі слів спортсменки, над своїм золотом працювала багато та дуже важко. Підтримувалася 2 принципів – бажання і терпіння. Це таких 2 фактори і моменти, без яких неможливо взагалі. Просто треба працювати, кожен день себе заставляти, розуміти, що ти робиш, для чого і навіщо. І все вийде. Як нагороду за титанічну працю світова чемпіонка та її тренер отримали призові 500 та 250 тисяч гривень відповідно від групи компаній «Епіцентр К». Спортсменку та тренера нагородив президент Федерації важкої атлетики України, засновник «Епіцентр К» народний депутат Олександр Герега. Я не знаю, як краще звучить 500 тисяч чи півмільйона, але дійсно, на сьогоднішній день, ми оцінюємо, якби наш посильний вклад, ваш вклад в розвиток важкої атлетики, ми хочемо, щоб ти пам'ятала, що дійсно є ті люди, яким це потрібно, і ми рахуємо, чи що, і в цьому є велика перспектива, і спорт – це велика праця. І ти її заслужила. Але я думаю, що в нас попереду ще є багато турнірів, на яких ми можемо себе проявити. Ну і тренера не потрібно забувати. Дякую. Загалом мережа торгових центрів «Епіцентр», партнер Федерації важкої атлетики України, збудували на Хмельниччині 5 сучасних спортивних комплексів, де готують українських спортсменів до міжнародних та внутрішніх змагань.